Безкоштовні екскурсії околицями Тернопільщини проводять для переселенців з Маріуполя. Етнічна вишивка усіх регіонів України на єдиному полотні. Майстрині з Тернополя передали рушник єднання до Львова. Килими та взуття, яким понад 100 років. В обласному краєзнавчому музеї на виставці представили предмети старовини. Тут був будинок двоповерховий, який майор січових стрільців лікував, лікар Осип Ковшевич своїм коштом викупив власника єврея цей будинок, викупив ще одну бібліотеку і передав школі, називалася «Рідна школа» імені Андрея Шептицького, подарував громаді. Бережанський гід Микола Проців проводить екскурсію містом для переселенців з Маріуполя. Розпочалася вона зі знайомства з найдавнішими пам'ятками бережан в центрі міста. Маршрут, каже Микола Проців, обирав сам. Називає його «Мале коло бережан». До нього входить вірменська церква, яка вже частково відреставрована, і зараз там експонують картини місцевого художника Олега Шупляка. Після знайомства з містом екскурсія продовжилася на горі Лисоня, місцем, де у вересні 1916 року українські січові стрільці зупинили наступ російських військ на бережани. Бої проходили в тій частині гори Лисоня, в сторону міста Підгаєць, і ми бачили міст, бачимо міст на Жонівку, бачимо шлях на Підгайці, Саранчуки, ті села описані всіх спогадах січових стрільців, Путутури, Посухів, Шанці, окопи, як ми звично сказали. Були отак по периметру гори, туди вниз, і боронили бережани. Бої в основному проходили в цій частині. Зараз залишилися ще навіть місця шансів, і коли ми робили реконструкцію бою і до століття Першої світової війни в 14-му році, і в 16-му до століття бою на Лисоні, то як атрибут використовували ті самі шанси Першої світової війни. І додає, в тих подіях столітньої давності є паралелі з сьогоденням, адже тоді також було не так багато січових стрільців порівняно з чисельністю ворога, але вони змогли стримати російські війська від наступу на місто. Євген Гураль каже, для нього ця екскурсія як повернення додому. Більшість свого життя, 50 років, він провів в Маріуполі, але до 17 років жив у Бережанах. Каже, знає в місті кожний закуток. Тягне сюди більше, весь час життя в Маріуполі. Мене сюди тягне. Тоді, коли я поїхав, тоді були комуністи, багато приховувалося. Історія Залепківа, там ми ж нічого не чули, ми вже почули, як вже вільна Україна стала. Ну, такі є нюанси, що я пізнав тільки сьогодні. У мене таке враження, знаєте, якось таке почуття піднесення такого. Я дуже радий, що я сюди повернувся, хоча б на один день. Патріотичну екскурсію організували напередодні Дня захисників і захисниць України, аби познайомити людей з місцями, які пов'язані з визвольним рухом українського народу. Маріуполька Юлія каже, саме така тематика їй зараз цікава. Саме стежки у того УПА, бо ми не знаємо цю історію. Ми, як люди, які живуть на Сході, в нас історія була трохи інша. І такі саме патріотичні, саме історія там УПА, герої УПА, це не про що, це про те не казали, про це якось то було не прийнято. Цікаво було, знаєте, якось поринути в історію цього всього спротиву. Бо в нас кажуть, що в нас там якийсь там 200-й день війни, але насправді ж то не є правда, що ця війна вона триває вже багато століть. Таку екскурсію для переселенців Департамент культури та туризму обласної військової адміністрації організував вдруге. Попереднього разу знайомились з патріотичним маршрутом Кременеччини. Інформацію про екскурсії можна отримати в Тернопільському центрі «Я Маріуполь». Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Обласний апеляційний суд переглянув запобіжний захід для підозрюваного в скоєнні аварії, у якій загинули двоє людей. У Тернопільському міськрайонному суді підозрюваному визначили заставу, і він вийшов з-під арешту. Прокурорка Наталія Дем'як звернулася до апеляційного суду, аби чоловіка взяли під варту на 60 діб без права на заставу. Ризиком того і потребою застосування такого запобіжного заходу, як взяття під варту, є те, що Карпович може впливати на потерпілих та свідків, вказаних у кримінальному провадженні. Свідки свої показання суду на даний час не надали. Крім того, потерпілі пасажири автомобіля, яким керував Карпович, також на даний час не надали
своїх свідчень органам досудового розслідування. Аварія стала 7 серпня між селами Шибалин та Комарівка Бережанської громади. В автомобілі підозрюваного киянина Віталія Карповича їхали двоє пасажирів, серед яких 10-річна дитина. Під час експертизи встановили, що Мерседес-Бенц Віталія Карповича виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автівкою «Шкода Октавія» жителів Івано-Франківщини. 23-річний водій та 19-річна пасажирка загинули. Адвокат підозрюваного Віктор Карчевський каже, Віталій з'являється на усі судові засідання, тож немає потреби тримати його під вартою. Він прийшов на обрання запобіжного заходу в першій інстанції добровільно. Це свідчить про те, що належна поведінка його не обов'язково може бути забезпечена тільки обранням йому запобіжного заходу, пов'язаного з обмеженням чи позбавленням його волі. Тому, ваша честь, я вважаю, що таких обставин ризики прокурором не доведені. Прошу задоволені скарги прокурора відмовити. Віталій Карпович під час засідання вибачився перед рідними загиблої пари. Я хотів би сказати, що так сталося, що я став невільним свідком ДТП, яке призвело до втрати двох молодих людей. Я так само отримав тілесні пошкодження, але я хотів би вибачитися перед родичами. Я не збираюся нікуди їхати, нікуди не тікати. Якщо суди в Одесі, я винен, і я маю тоді понести відповідне покарання, яке я тоді мав би заслужити. Колегія суддів ухвалила рішення не змінювати запобіжний захід для підозрюваного. Матір загиблої Іванна Гриців це рішення коментує так. Як мама загиблої дочки, я підтримую позицію прокурора, тобто апеляційну скаргу прокуратури про те, щоб його взяли під варту, бо не розумію, що враховуючи воєнний стан, він може втекти, він може впливати на свідків ДТП. Загинуло двоє дітей. Моя дочка і її хлопець, які любили життя, які мріяли створити сім'ю. Захисник підозрюваного Віктор Карчевський каже, Тернопільський міськрайонний суд призначив Віталію Карповичу заставу 208 тисяч гривень. Він її сплатив і на час слідства живе в Тернополі. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відсьогодні у громадському транспорті заборонено вмикати музику. Про це йдеться у законі України щодо підтримки національного музичного продукту та обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора. У тексті йдеться, що водію забороняється відтворювати в салоні автобуса музику, звуки фільмів чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Як повідомляє Комітет гуманітарної та інформаційної політики, заборона стосується міського транспорту, приміських, міжміських та міжнародних маршрутів. Звук можна транслювати на індивідуальні навушники пасажирів. Заборона стосується не лише водіїв, а й пасажирів. Порушників водій має право висадити. Під час нерегулярних перевезень, а також у таксі, транслювати музику в салоні можна за згодою усіх пасажирів. На зупинці громадського транспорту у Тернополі чекає народний артист України В'ячеслав Хім'як. Чоловік каже, з новими правилами частково погоджується. Дуже голосно буває, не всі хочуть, так? Репертуар не відповідає моїм смакам. Я сам робив кілька разів зауваження водіям, які крутили російську попсу. А мені це не подобалося. І їм не подобалося, що я робив зауваження. Так лучше тимчасово зробити тишу, а потім тихенько, коли ми дозріємо до того, що культура повинна, знаєте, в гарному ресторані музика грає непомітно. Так як спеції в будь-якій страві. Вони непомітно, але без них страва друга. Так само і музика в автобусі – це додаток. Тернополянка Тетяна каже, музика в салоні автобуса її не турбує. Я не звертаю уваги, якщо чесно. Якби були якісь порушення, ясно, що вони привернуть увагу, а так… Без порушень, хай собі там грає. За словами психологині Тетяни Білінської, як музика у транспорті впливає на людину, справа індивідуальна. Одних це може дратувати, інших заспокоювати. Чи ми знаходимося в стані мирного життя, чи ми знаходимося в іншому стані. Будь-яка музика, звичайно, яка в громадському транспорті, не дуже добре впливає на інших пасажирів. Тому що в кожного є свої певні уподобання. Хтось любить естраду, хтось любить класику,
хтось любить народну музику, хтось ще якусь музику любить. І звичайно, що одним це буде як бальзам на душу, а другим навпаки не дуже, скажімо, така любима, улюблена музика, яка може викликати роздратування. Ще окрім того, що б хотілося сказати, ще звичайно грає роль і тембр, так, який йде, і яка гучність музики. І звичайно, що краще, коли йде варіант тиші. Тобто кожна людина може собі поставити на свій гаджет те, що вона хоче. 12-метровий вишитий рушник єднання з Тернополя передали Львову. Його почали вишивати 10 років тому під час фестивалю «Цвіт вишиванки» у Тернополі, розповів автор ідеї Євген Філь. За його словами, з того часу вишивку передають майстриням з інших регіонів України, а також в інші країни, де проживає українська діаспора. У серпні, каже Євген Філь, рушник повернувся в Україну з Естонії. Тернопільський візерунок вишивали майстрині Євгенія Возна, Тетяна Охрицька, Світлана та Ірина Галущаки. Центральну емблему створила Світлана Лазорик. Кожен регіон вишиває візерунок, який там найбільш поширений, розповідає директорка обласного департаменту культури та туризму Світлана Байталюк. Цей взор, він найбільше виражає наше Тернопілля. Червоний, класичний червоний з чорним, геометричний. Наступними візерунок на рушнику вишиватимуть працівниці Львівського центру народної творчості. Вишивальниця Оксана Прус каже, це буде узор на шевченківську тематику у червоно-чорних тонах. Планують впоратися за місяць. Нам надали таку можливість вишити наш регіон. Будемо старатися з пані Марією вдосконалити ці ваші бажання, щоб було гарно. І ми представили свої роботи на вищому рівні. Хай цей рушник, який символізує українців всіх регіонів України і українців всього світу, об'єднує нас на справедливу справу миру і перемоги над ворогом. Дякуємо. Лілія Лобур, Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Етновідлуння крізь віки. Виставку під такою назвою відкрили в обласному краєзнавчому музеї. Експозицію приурочили до 135-річчя першої етнографічної виставки, каже директор музею Ярема Шатарський. За його словами, тут представлені експонати, зібрані за сторіччя. Представлені вироби різних районів, а зокрема сьогодні райони, які з'єднані, це Кременеччина, це Чортківщина, це Тернопільський район. В експозиції предмети старовини, зокрема килими, виготовлені 100 років тому, каже наукова співробітниця музею Оксана Зборівська. Вони були невід'ємною частиною інтер'єру Подільської хати. У нас в експозиції представлено 5 килимів з різних регіонів нашого краю. Хочу звернути вашу увагу на килим Марія з Бараського типу. Орнаментація тут в основному рослинна, є присутні і елементи геометричного. І слід зазначити, що виріб цей просто бездоганно виглядає. Зауважте, виткана дата 1893. Серед експонатів – взуття, у якому ходили жителі Тернопільщини у 1920-1930 роках, каже наукова співробітниця музею Галина Гнатишин. Загалом представлено 60 пар традиційного взуття. Найдавнішим і найбільш примітивним взуттям були личаки. Личаки плели із кори дерев, липи, в'яза, лози. На виставці представлені найдавніші личаки, виготовлені понад 120 років тому на Гусятинщині. Завідувачка сектору краєзнавчого музею Галина Завіша показує верхній одяг, який шили на Тернопільщині. Якщо зима не була дуже холодною, то виготовляли ще верхній одяг із твердої овечої тканини, які ткали в домашніх умовах. Це були або сардаки, або опанчі. Галина Завіша розповідає, в експозиції зібрано понад 1000 старовинних речей, які використовували жителі Тернопільщини протягом сторіччя. Людмила Будька, Оксана Галіяж, новини на Суспільному, Тернопіль.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.